Урок 1. Як тебе звати? Привіт, як тебе звати? Я Анна. А ти? Я Джон. Приємно познайомитися з тобою, Анна. Також приємно познайомитися з тобою, Джон. Звідки ти, Анна? Я з Німеччини. А як щодо вас? Я зі Сполучених Штатів. Це цікаво. Скільки тобі років, Джон? Мені 28 років. А ти, Анна? Мені 25 років. Чим ти займаєшся на життя, Анна? Я вчитель. Як щодо вас, Джон? Я працюю інженером. Це звучить захоплююче. Дякую, Анна. Який ваш улюблений колір? Мені подобається синій. А як ти, Джон? Мій улюблений колір – зелений. Цікавий вибір. Урок 2. Звідки ти? Привіт, звідки ти? Я з Німеччини. А як щодо вас? Я зі Сполучених Штатів. Це цікаво. Ви були в Німеччині? Ні, я не зробив. Я хотів би колись відвідати. Ви повинні. У Німеччині є прекрасні місця, які можна побачити. Я чув, що їжа теж дивовижна. Яке ваше улюблене німецьке блюдо? Мій улюблений шніцель. Це панірована м'ясна страва. Це звучить смачно. Чи є популярний німецький десерт? Так, торт «Чорний ліс» славиться в Німеччині. Я чув про це. Я обов'язково спробую це під час відвідування. Ви не будете розчаровані. Німеччина має багату культуру та історію. Я радий відчути це з перших вуст. Яка ваша улюблена річ у Німеччині? Я люблю фестивалі, особливо Октоберфест. Я завжди хотів відвідати Октоберфест. Це повинно бути дуже весело. Це, безумовно, є, ви повинні прийти і приєднатися до торжества. Обов'язково розгляну. Дякую, що поділилися, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Дайте мені знати, якщо у вас виникнуть додаткові запитання щодо Німеччини. Я буду. Дякуємо за вашу гостинність. Урок 3. Скільки тобі років? Привіт, скільки тобі років? Мені 22 роки. А ти? Мені 29. Ви відчуваєте себе старше чи молодше свого віку? Я відчуваю себе молодшим. А як щодо вас? Я відчуваю приблизно те ж саме. Вік – це лише число, правда? Це правда. Це більше про те, як ви відчуваєте себе всередині. Абсолютно. Отже, який, на вашу думку, найкращий вік? Я думаю, що кожен вік має свою красу та досвід. Я згоден. Кожен вік приносить щось унікальне в життя. Однозначно. Це все частина подорожі. Урок 4. Який ваш улюблений колір? Привіт, який твій улюблений колір? Мій улюблений колір – синій. А як щодо вас? Мені подобається зелений. Що вам подобається в синьому кольорі? Синій нагадує мені океан і приносить відчуття спокою. Зелений змушує мене думати про природу та свіжість. А як щодо вас?
Це звучить освіжуюче. Мені подобається, як зелений колір представляє ріст і життєву силу. Синій і зелений обидва заспокійливі кольори. У вас найменш улюблений колір. Я невеликий шанувальник апельсина. Це занадто яскраво на мій смак. А як щодо вас? Я не особливо люблю коричневий. Мені здається трохи нудним. Колірні переваги можуть відрізнятися від людини до людини. Цікаво, чи не так? Абсолютно. У кожного є свої унікальні переваги. Це додає краси різноманітності. Дійсно. Кольори можуть викликати різні емоції і мати різне значення. Урок 5. Чим ти займаєшся на життя? Привіт, чим ти займаєшся на життя? Я працюю в маркетинговому агентстві. А як щодо вас? Я інженер. Що вам найбільше подобається у вашій роботі? Я люблю творчість і вирішення проблем, пов'язаних з маркетингом. Це звучить цікаво. Які ваші основні обов'язки? Я займаюся кампаніями в соціальних мережах та аналізую тенденції ринку. Це вирішальна роль. А як щодо вас? Чим займається інженер? Інженери проектують і будують речі, такі як конструкції або машини. Я вважаю корисним втілювати ідеї в життя за допомогою інженерії. Урок 6. Працюю в маркетинговому агентстві. Привіт, приємно вас знову бачити. Як іде робота? Все йде добре. Я працюю в маркетинговому агентстві. Це звучить захоплююче. На якому маркетингу ви спеціалізуєтесь? Ми зосереджуємось на цифровому маркетингу та кампаніях у соціальних мережах. Це важлива сфера в сучасній цифровій епоху. Яка ваша роль в агентстві? Я творець контенту. Я пишу та розробляю привабливий контент для клієнтів. Це здорово. Творчість повинна бути важливою частиною вашої роботи. Так і є. Мені подобається придумувати інноваційні ідеї для наших клієнтів. Я можу собі уявити. Маркетинг полягає в тому, щоб привернути увагу та виділитися. Точно. Це динамічне поле, яке вимагає постійної адаптації. Що ви вважаєте найскладнішим у роботі в маркетинговому агентстві? Не відставати від постійно мінливих тенденцій та алгоритмів може бути складним завданням. Я бачу, як це вимагало б постійного навчання та оновлення. Однозначно. Важливо залишатися попереду кривої в цифровому світі. Як ви вимірюєте успіх у своїй ролі? Ми відстежуємо ключові показники ефективності KPI, такі як залучення та конверсії. Важливо мати вимірювані результати, щоб оцінити ефективність кампаній. Абсолютно. Це допомагає нам оптимізувати стратегії та забезпечити кращі результати для клієнтів. Це звучить як швидке та корисне поле, в якому можна бути. Так, це може бути інтенсивним, але я вважаю приємним бачити вплив нашої роботи. Це чудово. Я радий, що ви насолоджуєтесь роботою в маркетинговому агентстві. Урок 7. Які ваші кар'єрні цілі? Привіт, які ваші кар'єрні цілі? Моя мета – стати менеджером з маркетингу. Це здорово. Як ви плануєте цього досягти? Я прагну отримати більше досвіду та взяти на себе керівні ролі. Розвиток ваших навичок і знань буде важливим. Так, постійне навчання та професійне зростання мають вирішальне значення.
Чи є у вас конкретні сфери, в яких ви хочете спеціалізуватися? Я хочу зосередитися на цифровому маркетингу та аналітиці даних. Це розумний вибір. Ці навички користуються великим попитом. Дякую. А як ти, Джон? Які ваші кар'єрні цілі? Я прагну стати проектним менеджером у своїй галузі. Це важлива роль. Як ви плануєте досягти цієї позиції? Я працюю над вдосконаленням своїх лідерських та комунікативних навичок. Це важливо для ефективного управління командами та проектами. Так, я вважаю, що сильні міжособистісні навички життєво важливі в будь-якій керівній ролі. Абсолютно. Удачі вам у досягненні ваших кар'єрних цілей, Джон. Дякую, Анна. Теж саме вам. Давайте підтримуємо один одного на цьому шляху. Урок 8. Чим ти любиш займатися у вільний час? Привіт, чим ти любиш займатися у вільний час? Мені подобається читати книги і ходити на прогулянки. А як щодо вас? Я люблю грати в баскетбол і слухати музику. Це звучить весело. Ви граєте в баскетбол з друзями. Так, я часто граю з групою друзів на місцевому дворі. Це має бути чудовий спосіб залишатися активним і спілкуватися. Абсолютно. Це веселий і конкурентний спосіб розслабитися. А які книги вам подобається читати? Я шанувальник фантастичних романів та наукової фантастики. Ці жанри пропонують багато уяви та ескапізму. Так, вони везуть мене в різні світи і розпалюють мою творчість. Це чудово. Читання – це фантастичний спосіб розслабитися і навчитися. Це, безумовно, є, що вам найприємніше в ходьбі. Я люблю бути на свіжому повітрі та досліджувати нові місця пішки. Ходьба дозволяє оцінити красу природи і правда. Так, це мирний і освіжуючий досвід для мене. Це здорово. Нам усім потрібні моменти спокою в нашому житті. Абсолютно. Це допомагає очистити розум і знайти рівновагу. Я не міг більше погодитися. Важливо визначити пріоритет догляду за собою. Дійсно. Пошук діяльності, яку ми любимо, є ключем до повноцінного життя. Добре сказала, Анна. Давайте продовжимо виділяти час для наших захоплень. Однозначно, Джон. Життя краще, коли ми робимо те, що приносить нам радість. Урок 9. Ти займаєшся спортом. Привіт, ти займаєшся спортом. Не зовсім, я більше захоплююся мистецтвом та музикою. А як щодо вас? Так, я люблю спорт. Граючи і спостерігаючи за ним. У яких видах спорту ви любите займатися? Мені найбільше подобається грати в баскетбол і футбол. Це здорово. Ви граєте в них з друзями або в команді. Я граю в баскетбол з друзями та футбол у місцевій команді. Спорт може бути чудовим способом залишатися у формі та весело провести час. Однозначно. Це також хороший спосіб зв'язатися з іншими. Я бачу, як командний спорт може будувати міцні зв'язки. Так, командна робота та товариськість важливі у спорті. Які види спорту вам подобається дивитися? Мені подобається дивитися баскетбол, футбол та американський футбол. Спостереження за спортом може бути захоплюючим, особливо під час чемпіонатів. Так, атмосфера та очікування неймовірні.
Я можу оцінити пристрасть і майстерність спортсменів. Спорт також може дати цінні життєві уроки, такі як дисципліна та наполегливість. Це правда. Спорт має спосіб об'єднати людей. Абсолютно. Вони мають власну універсальну мову. Незважаючи на те, що я не займаюся спортом, я розумію їх привабливість. Це абсолютно нормально. У всіх нас різні інтереси і пристрасті. Дійсно. Це те, що робить нас унікальними та різноманітними. Точно. Отже, який ваш улюблений вид мистецтва чи музики? Мені подобається малювати і слухати класичну музику. Це звучить чудово. Мистецтво та музика мають свою красу та експресію. Вони, безумовно, роблять. Приємна радість зануритися в них. Чудово, що ми можемо цінувати різні речі та вчитися один у одного. Абсолютно. Наші відмінності роблять наші розмови цікавими та збагачуючими. Я не можу більше погодитися, Анна. Давайте продовжуватимемо ділитися та вчитися разом. Урок 10. Яке ваше улюблене хобі? Привіт, яке твоє улюблене хобі? Моє улюблене хобі – живопис. А як щодо вас? Мені подобається грати на гітарі. Що вам подобається в живописі? Я люблю вражати себе через кольори та створювати щось унікальне. Це прекрасно. Живопис дозволяє розкрити свою творчість. Так, це форма розслаблення та самовираження для мене. Це чудово. У вас є улюблений предмет чи стиль? Мені подобається малювати пейзажі та використовувати яскраві кольори. Це звучить чудово. Природа може стати великим натхненням. Однозначно. Це приносить мені відчуття спокою та натхнення. А що вам подобається грати на гітарі? Я люблю мелодію і ритм, який він створює. Мені це заспокоює. Музика має спосіб доторкнутися до душі. У вас є улюблений жанр? Мені найбільше подобається грати акустичну та класичну музику. Це здорово. Гітара універсальна і може підійти до різних жанрів. Так, це універсальний інструмент, який дозволяє індивідуально інтерпретувати. Абсолютно. Дивно, як захоплення можуть приносити нам радість і задоволення. Я згоден. Вони забезпечують втечу та відчуття досягнень. Важливо виділити час для діяльності, яка робить нас щасливими. Так, хобі допомагають нам заряджатися і знайти баланс у нашому житті. Вони також дозволяють нам досліджувати наші пристрасті та відкривати нові таланти. Це правда. Хобі можуть привести до особистісного зростання і самопізнання. Давайте продовжуватимемо виховувати наші захоплення та охоплювати наші пристрасті. Однозначно, Джон. Життя приємніше, коли ми прагнемо до того, що любимо. Урок 11. О котрій годині ти зазвичай прокидаєшся? Привіт, о котрій годині ти зазвичай прокидаєшся? Я зазвичай прокидаюся о 7 ранку. Як щодо вас? Я прокидаюся о 6 ранку, щоб розпочати свій день. У вас є ранкова рутина? Так, я люблю випити чашку кави і зробити розтяжку. Це звучить як чудовий спосіб почати день. Якась конкретна причина прокинутися о 7 ранку? Я вважаю, що це дає мені достатньо часу, щоб підготуватися до наступного дня. Це хороший момент. Наявність рутини може допомогти з продуктивністю.
Точно. Це задає позитивний тон на решту дня. Я згоден. Чи легко вам прокинутися в цей час? Так, у мене з'явилася звичка прокидатися рано з часом. Це вражає. Послідовність є ключовою, коли мова йде про графіки сну. Однозначно. Це допомагає підтримувати здоровий цикл сну на спання. Як щодо вихідних? Ви спите або дотримуєтесь одного графіка? Я намагаюся підтримувати подібний час пробудження навіть у вихідні дні. Це хороший підхід для підтримки послідовності. Це допомагає мені залишатися в ритмі і максимально використовувати свої дні. Я можу це зрозуміти. Встановлення рутини може бути корисним. Так, це забезпечує структуру та допомагає мені залишатися організованим. Ну, здається, ви знайшли рутину, яка працює для вас. Так, це добре працює для мого способу життя та продуктивності. Це приємно чути. Хороший ранковий розпорядок задає тон на день. Абсолютно. Це допомагає мені відчувати себе більш підготовленим і зосередженим. Дякую, що поділилася, Анна. Я також спробую прокинутися о 7 ранку. Ласкаво просимо, Джон. Пошук рутини, яка вам підходить, може змінити ситуацію. Урок 12. Як почати свій день? Привіт, як ви починаєте свій день? Я починаю свій день зі здорового сніданку. А як щодо вас? Мені подобається починати свій день з легких вправ. Це чудовий спосіб зарядити себе енергією вранці. Так, це допомагає мені відчувати себе неспаним і готовим до дня. Чи є у вас конкретна рутина вправ, яку ви дотримуєтесь? Зазвичай я ходжу на пробіжку або роблю розтяжку вдома. Це звучить як хороший спосіб змусити своє тіло рухатися. Важливо залишатися активними і піклуватися про своє здоров'я. Я згоден. Вправи мають багато переваг для нашого самопочуття. Після тренування я люблю приймати душ і одягатися. Це хороший спосіб освіжитися і підготуватися до дня. Це допомагає мені відчувати себе більш пробудженим і готовим вирішувати завдання. Мені подобається складати список справ, щоб визначити пріоритети своїх завдань. Це чудовий спосіб залишатися організованим і зосередженим. Так, це допомагає мені залишатися на правильному шляху і бути продуктивним. Чи є у вас якісь особливі ранкові ритуали чи звички? Мені подобається випивати чашку чаю під час читання книги. Це звучить як спокійний і приємний спосіб розпочати день. Це допомагає мені розслабитися і задати позитивний тон ранку. Це чудово. Важливо знайти моменти спокою. Абсолютно. Це допомагає збалансувати зайнятість дня. Ну, здається, у вас чудовий ранковий розпорядок дня, Анна. Дякую, Джон. Це добре працює для мене. А як щодо вас? Я думаю, що включення фізичних вправ та організація є ключовим для мене. Це чудово, Джон. У кожної людини є свій спосіб початку дня. Дійсно. Вся справа в тому, щоб знайти те, що найкраще підходить для нас окремо. Точно. Давайте продовжуємо надавати пріоритет нашому добробуту та продуктивності праці. Абсолютно, Анна. Починаємо кожен день з позитивної ноти. Урок 13. Яка ваша ранкова рутина? Привіт, яка ваша ранкова рутина?
Я прокидаюся, чищу зуби і мию обличчя. Це хороший спосіб почати день. Що далі? Я швидко снідаю і готую чашку кави. Сніданок і кава необхідні для енергії. Що ти робиш після? Я одягаюся і роблю кілька хвилин медитації. Медитація може допомогти зосередитися та розслабитися. Будь-які інші заходи. Я перевіряю свої електронні листи та складаю список справ на день. Важливо залишатися організованим. Як щодо вправ? Я роблю легку розтяжку або йогу вдома. Розтягування – відмінний спосіб розбудити тіло. Що ще? Перед від'їздом я збираю свої речі і вирушаю. Це звучить як простий і ефективний ранковий розпорядок дня. Так, це допомагає мені відчувати себе готовим і готовим до дня. Важливо встановити рутину, яка працює для вас. Абсолютно. Це задає позитивний тон на решту дня. Дякую, що поділилася, Анна. Я можу включити частину вашої рутини. Ласкаво просимо, Джон. Знайте рутину, яка вам підходить, вигідно. Урок 14. Що ви робите перед сном? Привіт, що ти робиш перед сном? Мені подобається розслаблятися, читаючи книгу. Читання може бути відмінним способом розслабитися. Якийсь конкретний жанр вам подобається? Мені найбільше подобаються фантастичні та таємничі романи. Це звучить інтригуюче. Читання може перенести вас у різні світи. Так, це допомагає мені відключитися від денного стресу. У вас є певний час, коли ви любите лягати спати. Я намагаюся лягти спати близько 10 вечора. А як щодо вас? Я прагну спати до 11 вечора, щоб добре відпочити. Це хороша мета. Адекватний сон важливий для загального самопочуття. Абсолютно. Це допомагає нам заряджатися і бути більш продуктивними. Перед сном я також люблю приглушити світло і створювати спокійну атмосферу. Це хороша практика. Створення заспокійливого середовища може сприяти сну. Так, це допомагає сигналізувати моєму тілу, що пора розслабитися і розслабитися. Чи є у вас інші ритуали чи звички перед сном? Я роблю кілька хвилин розтяжки або ніжної йоги. Розтягування може допомогти зняти напругу і підготувати тіло до відпочинку. Точно. Це допомагає мені розслабити м'язи і заспокоїти розум. Це здорово. Важливо знайти ритуали, які працюють на вас. Дійсно. Вони можуть допомогти сигналізувати нашому тілу, що пора спати. Ну, здається, у вас заспокійливий режим сну, Анна. Дякую, Джон. Це допомагає мені спокійно спати. А як щодо вас? Мені подобається відключатися від екранів і слухати заспокійливу музику. Це звучить як мирний спосіб підготуватися до сну. Це допомагає мені розслабитися від денних занять. Це чудово, Джон. Давайте продовжимо визначати пріоритети нашого сну для кращого завтрашнього дня. Абсолютно, Анна. Ось для спокійних ночей та освіжених ранків. Урок 15. Який ваш улюблений тип кухні? Привіт, який ваш улюблений тип кухні? Я люблю італійську кухню. А як щодо вас? Мені подобається мексиканська їжа.
що вам подобається в італійській кухні? Я люблю насичені смаки та різноманітність страв з макаронів. Мексиканська кухня має сміливі смаки і спеції. Яке ваше улюблене італійське блюдо? Я ніколи не можу протистояти класичним спагеті болоньєзе. Це смачний вибір. Мені подобається тако в мексиканській кухні. Якась особлива причина, чому ви любите італійську їжу? Я ціную простоту та використання свіжих інгредієнтів. Мексиканська кухня також підкреслює свіжі інгредієнти та яскраві кольори. Ви готуєте італійські страви в домашніх умовах. Так, мені подобається готувати домашню піцу та страви з макаронів. Це звучить чудово. Мені подобається робити домашні гуакамоле та енчілада. Яка ваша улюблена мексиканська страва? Я люблю гарну тарілку курячих фахітасів з усіма начинками. Це смачний вибір. Мексиканська кухня пропонує широкий вибір варіантів. Ви пробували якісь інші кухні? Я також любив японську кухню, особливо суші. Суші – популярний вибір. Чудово досліджувати різні смаки. Чи є кухня, яку ви хотіли б спробувати? Я хотів би колись спробувати справжню індійську кухню. Індійська кухня пропонує різноманітні ароматні спеції та ароматизатори. Який ваш улюблений італійський десерт? Тірамісу, безумовно, мій улюблений італійський десерт. Це класичний вибір. У мексиканській кухні чуррос є популярним ласощами. У вас є улюблений ресторан італійської кухні? У центрі міста є затишна італійська тратторія, яку я люблю відвідувати. Це звучить чудово. Мені подобається ходити в місцеву мексиканську такерію. Спробувати нові кухні завжди захоплююче, чи не так? Абсолютно. Це чудовий спосіб відчути різні культури. Дійсно. Їжа має спосіб об'єднати людей. Давайте продовжимо вивчати нові смаки. Я повністю згоден, Джон. Ось смакувати світові кухні. Урок 16. Чи є у вас улюблений сезон? Привіт, у вас є улюблений сезон? Так, я люблю весняний сезон. А як щодо вас? Найбільше мені подобається осінній сезон. Що вам подобається увесні? Мені подобається бачити, як цвітуть квіти, і відчувати, як тепло повертається. Осінь має гарне листя і більш прохолодну температуру. Будь-які конкретні заходи, які вам подобаються навесні. Я люблю ходити на прогулянки та пікніки в парку навесні. Це звучить чудово. Восени я люблю піші прогулянки та збирання яблук. Яка ваша улюблена річ увесні? Мені подобається відчуття оновлення та свіжих починань, які приходять з цим. Осінь приносить затишну атмосферу і радість врожаю. Якась особлива причина, чому весна є вашою улюбленою? Це час, коли природа оживає і все відчувається яскравим. Осінь має особливу красу, оскільки природа переходить і листя змінює колір. Чи є у вас улюблені весняні традиції? Я люблю святкувати Великдень зі своєю сім'єю та фарбувати яйця. Це звучить як весела традиція. Восени я люблю різьблення з гарбуза на Хеллоуін. Чи є щось, що вам не подобається увесні? Я не шанувальник алергії, яка іноді приходить з весною. Восени деяким людям може не сподобатися згрібати листя. Яка ваша улюблена весняна квітка?
Я обожнюю тюльпани. Вони приносять стільки кольору і радості. Восени соняшник – особистий фаворит. У вас є улюблене весняне заняття. Мені подобається садівництво та садити квіти в цей сезон. Садівництво – чудовий спосіб зв'язатися з природою. Восени мені подобається відвідувати гарбузові ділянки. Інші думки про весну. Це сезон надії та нових починань, які я вважаю надихаючим. Осінь має ностальгічне та затишне відчуття, яке мені здається втішним. Давайте продовжимо цінувати красу кожного сезону. Я згоден, Джон. Кожен сезон має свою принадність. Насолоджуйтесь циклами природи. Урок 17. Яке ваше улюблене свято? Привіт, яке твоє улюблене свято? Різдво – моє улюблене свято. А як щодо вас? Я найбільше люблю Хеллоуін. Що вам подобається на Різдво? Мені подобаються святкові прикраси та дух дарування. На Хеллоуін є костюми та трюки. Якісь особливі різдвяні традиції вам подобаються? Я люблю прикрашати ялинку і випікати святкове печиво. На Хеллоуін є різьблення з гарбуза та моторошні кіномарафони. Яка ваша улюблена річ про Різдво? Я люблю проводити час з сім'єю і обмінюватися подарунками. Хеллоуін має веселу та грайливу атмосферу. Якась особлива причина, чому Різдво є вашим улюбленим? Це час тепла, любові та заповітних традицій. Хеллоуін дозволяє творчості та охопити вашу уяву. У вас є улюблені різдвяні фільми. Мені подобається дивитися «Один вдома» та «Це чудове життя». Фільми на Хеллоуін, такі як «Хокус-покус» та «Кошмар перед Різдвом», є класикою. Чи є щось, що вам не подобається на Різдво? Я не прихильник холодної погоди, яка часто супроводжується нею. У Хеллоуін деякі люди можуть не насолоджуватися страшними фільмами або будинками з привидами. У вас є улюблена різдвяна пісня. «Джингл Беллс» – це класика, яка завжди водить мене в святковий дух. Хеллоуін має помітні мелодії на кшталт «Monster Mash» та «Thriller». У вас є улюблене різдвяне частування. Я люблю насолоджуватися цукерками та гарячим шоколадом під час Різдва. Ласощі на Хеллоуін, такі як цукеркова кукурудза та шоколадні батончики, завжди викликають будь-які інші думки про Різдво. Це час, щоб берегти близьких і створювати тривалі спогади. Хеллоуін дозволяє весело і хвилюватися, охоплюючи нашу грайливу сторону. Давайте продовжуємо насолоджуватися нашими улюбленими святами. Я згоден, Джон. Кожне свято має свою магію. Ось, щоб відсвяткувати радість сезону. Урок 18. Вам подобається ходити на вечірки? Привіт, вам подобається ходити на вечірки? Так, я люблю ходити на вечірки. А як щодо вас? Вечірки насправді не моя річ. Що вам подобається на вечірках? Мені подобається спілкуватися і зустрічатися з новими людьми. Я віддаю перевагу меншим зібранням. Якийсь конкретний тип вечірок вам подобається? Найбільше мені подобаються дні народження та святкові святкування. Я вважаю приємнішими більш інтимні зустрічі, такі як вечері. Яка ваша улюблена річ у вечірках? Мені подобається жвава атмосфера і можливість весело провести час. Я віддаю перевагу більш тихим налаштуванням для розмов. Будь-які незабутні враження від вечірки.
Я одного разу пішла на костюмовану вечірку і чудово провела час одягаючись. Це звучить як веселий досвід. Я віддаю перевагу випадковим зустрічам. Чи є щось, що вам не подобається на вечірках? Іноді на мій смак може бути занадто тісно або шумно. Я можу з цим співвідноситися. Рівень шуму може бути для мене надзвичайним. У вас є улюблена партійна гра. Мені подобається грати в шаради та дрібниці на вечірках. Я вважаю настільні ігри або карткові ігри більш приємними. Будь-які інші думки про вечірки. Це чудовий спосіб відсвяткувати та створити тривалі спогади. Я віддаю перевагу більш тихим налаштуванням для змістовних розмов. Давайте продовжуємо насолоджуватися нашими улюбленими соціальними налаштуваннями. Я згоден, Джон. Важливо знайти те, що приносить нам радість. Тут ми святкуємо своїми унікальними способами. Урок 19. Яка ваша ідея веселих вихідних? Привіт, яка ваша ідея веселих вихідних? Я люблю проводити час на свіжому повітрі та ходити в походи. А як щодо вас? Мені подобається відпочивати вдома і дивитися фільми. Що вам подобається в піших прогулянках? Мені подобається перебувати на природі та відчуття пригод, яке це приносить. Перегляд фільмів допомагає мені розслабитися і насолоджуватися захоплюючими історіями. Будь-які конкретні туристичні напрямки, які вам подобаються. Я люблю досліджувати національні парки та мальовничі стежки поблизу. Я віддаю перевагу затишним кіновечам з мискою попкорну. Яка ваша улюблена річ у піших прогулянках? Я люблю свіже повітря і прекрасні краєвиди по дорозі. Фільми дозволяють мені втекти від реальності і зануритися в різні світи. Будь-які пам'ятні пішохідні враження. Одного разу я пішов на вершину гори і став свідком захоплюючого сходу сонця. Це звучить як неймовірний досвід. Мені подобається відкривати приховані дорогоцінні камені у фільмах. Чи є щось, що вам не подобається в походах? Іноді погода може бути непередбачуваною і впливати на піші прогулянки. Я можу це зрозуміти. Вечори кіно можуть бути порушені технічними проблемами. У вас є улюблений жанр фільму? Мені найбільше подобаються пригодницькі та драматичні фільми. Я фанат науково-фантастичних і комедійних фільмів. Будь-які інші думки про вихідні. Вихідні – це шанс зарядитися енергією та робити те, що ми любимо. Я згоден. Важливо знайти заходи, які приносять нам радість і розслаблення. Давайте продовжуємо насолоджуватися нашими ідеальними вихідними. Абсолютно, Джон. Ось вихідні, наповнені пригодами та дозвіллям. Урок 20. У вас є найкращий друг. Привіт, у вас є найкращий друг. Так, у мене є найкращий друг. А як щодо вас? У мене є кілька близьких друзів, але немає кращого друга. Що вам подобається у тому, щоб мати найкращого друга? Мені подобається мати когось, кому можу довіряти і поділитися всім. Приємно мати близьке коло друзів для підтримки. Якісь конкретні якості, які ви цінуєте у свого найкращого друга. Я ціную їх вірність, розуміння та почуття гумору. Це важливі якості в будь-якій дружбі. Чи є особлива пам'ять у вас зі своїм найкращим другом? Одного разу ми разом здійснили подорож і дуже весело досліджували нові місця. Це звучить як незабутній досвід. Я ціную моменти, проведені зі своїми близькими друзями. Якась особлива причина, чому ця людина є вашим найкращим другом?
Ми разом пережили злети і падіння і завжди були поруч один для одного. Це міцний зв'язок, який потрібно мати. Я ціную довіру і підтримку моїх друзів. Чи є у вас якісь поради щодо пошуку кращого друга? Я думаю, що важливо бути відкритим, щирим і терплячим у побудові дружби. Я згоден. Для розвитку глибоких зв'язків потрібен час і зусилля. Будь-які інші думки про найкращих друзів. Найкращі друзі схожі на сім'ю, і вони роблять життя більш значущим. Наявність близьких друзів додає радість і підтримку нашому життю. Давайте продовжуємо плекати дружбу, яку ми маємо. Абсолютно, Джон. Ось для дружби на все життя та спільні пригоди. Урок 21. Ви подорожували за кордоном. Ви подорожували за кордоном. Так, я маю. А як щодо вас? Ні, я ще не подорожував за кордоном. Де ти був? Я був у Франції, Італії та Японії. Якась особлива причина, чому ви не подорожували за кордон? У мене не було можливості і часу планувати поїздку. Будь-яке улюблене місце, яке ви відвідали. Мені сподобалося досліджувати історичні місця Риму, Італія. А як щодо вас? Я сподіваюся колись відвідати Японію. Будь-які незабутні враження від ваших міжнародних подорожей. Я чудово провів час, спробувавши традиційну французьку кухню в Парижі. Це звучить неймовірно. Я з нетерпінням чекаю знайомства з різними культурами. Будь-які туристичні напрямки у вашому списку бажань. Я хотів би відвідати Грецію і оглянути прекрасні острови. А як щодо вас? Я хотів би відвідати Австралію і побачити Великий бар'єрний риф. Будь-які поради щодо подорожей для тих, хто планує міжнародну поїздку. Дослідіть місцеві звичаї та вивчіть кілька основних фраз місцевою мовою. Це чудова порада. Будь-які інші думки щодо міжнародних подорожей. Це розширює вашу точку зору і дозволяє цінувати різні культури. Я згоден. Давайте продовжимо досліджувати світ і створювати спогади через подорожі. Абсолютно, Джон. Тут до захоплюючих пригод і відкриття нових місць. Урок 22. Ви віддаєте перевагу пляжному відпочинку чи поїздкам по місту. Я завжди хотів відвідати Париж. Ви віддаєте перевагу пляжному відпочинку чи поїздкам по місту. Мені подобається обидва, але я схиляюся до міських поїздок. А як щодо вас? Я більше людина, яка відпочиває на пляжі. Що вам подобається в поїздках по місту? Я люблю досліджувати музеї, пробувати різні кухні та відчувати галасливе міське життя. Мені подобається відпочивати на пляжі, купатися та насолоджуватися сонцем. Яке конкретне місто, яке ви хотіли б відвідати? Я завжди хотів досліджувати Токіо, Японія. А як щодо вас? Я мрію відвідати Бора-Бору та її приголомшливі пляжі. Будь-які пам'ятні поїздки по місту, в яких ви були. Я чудово провів час, досліджуючи Барселону та її унікальну архітектуру. Це звучить неймовірно. Будь-які улюблені пляжні місця, на яких ви були. Мені сподобалися білі піщані пляжі Мальдівів. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь у поїздках по місту. Навігація в незнайомих містах та боротьба з переповненими туристичними місцями може бути складним завданням. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтеся на пляжних канікулах. Іноді знайти відокремлене місце на популярних пляжах буває складно. Будь-які поради для тих, хто планує поїздку по місту.
Дослідіть і сплануйте свій маршрут заздалегідь, щоб максимально використати свій час. Будь-які поради для тих, хто планує пляжний відпочинок. Упакуйте сонцезахисний крем, купальники і не забудьте пляжний рушник. Будь-які інші думки про пляжний відпочинок або поїздки по місту. Вони обидва пропонують унікальні враження і чудово мати баланс між розслабленням та дослідженням. Я згоден. Давайте продовжимо насолоджуватися найкращими пляжними канікулами та міськими поїздками. Тут до незабутніх пригод. Урок 23. Як ви плануєте маршрути подорожей? Як ви плануєте свої маршрути подорожей? Я досліджую в інтернеті та прошу рекомендацій. А як щодо вас? Зазвичай я покладаюся на туристичні вебсайти та путівники, що вам подобається в дослідженні в інтернеті. Це дає мені доступ до великої кількості інформації та відгуків від інших мандрівників. Путівники дають детальну інформацію про популярні пам'ятки. Будь-які конкретні вебсайти, які ви вважаєте корисними. Я часто використовую веб-сайти для бронювання подорожей та читаю туристичні блоги для рекомендацій. Я вважаю туристичні форуми корисними для отримання інсайдерських порад. Якісь конкретні рекомендації, які ви цінуєте. Я віддаю перевагу рекомендаціям від друзів або місцевих жителів, які мають досвід з перших вуст. А як щодо вас? Я довіряю рекомендаціям попутників, яких зустрічаю по дорозі. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь при плануванні маршрутів. Це може бути приголомшливим з такою кількістю варіантів та обмеженим часом. Чи стикаєтесь ви з будь-якими проблемами? Іноді важко знайти позашляхові атракціони. Будь-які поради для тих, хто планує маршрут подорожі. Визначте пріоритетні місця, які потрібно відвідати, і будьте гнучкими, щоб вмістити несподівані відкриття. Це хороша порада. Будь-які інші думки щодо планування маршрутів подорожей. Досліджувати та планувати захоплююче, але залиште місце для спонтанності та дослідження. Я згоден. Давайте продовжимо планувати наші пригоди та створювати незабутні враження від подорожей. Абсолютно, Джон. Ось добре сплановані маршрути та незабутні подорожі. Урок 24. Чи дотримуєтесь ви певного режиму тренувань? Чи дотримуєтесь ви певного режиму тренувань? Так, я роблю суміш кардіо та силових тренувань. А як щодо вас? Я вважаю за краще зосереджуватися на кардіовправах. Що вам подобається у вашій рутині тренувань? Це допомагає мені покращити витривалість і наростити силу. А як щодо вас? Кардіотренування змушують мене відчувати себе енергійним і сприяють здоров'ю серця. Будь-які конкретні вправи вам подобаються. Мені подобається біг, їзда на велосипеді та тренування хит. А як щодо вас? Я люблю ходити на довгі пробіжки та займатися спортом, як баскетбол. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь із рутиною тренувань. Знайти час, щоб вписатися в тренування, може бути складним завданням з напруженим графіком. А як щодо вас? Іноді залишатися мотивованим регулярно займатися фізичними вправами може бути важко. Будь-які поради для тих, хто хоче розпочати розпорядок тренувань. Почніть з занять, які вам подобаються, і поставте реалістичні цілі. Послідовність є ключовою. А як щодо вас? Мені здається корисним встановити конкретний час тренувань і знайти приятеля для підзвітності. Будь-які інші думки щодо фітнесу та фізичних вправ. Важливо прислухатися до свого організму і визначити пріоритет загальному самопочуттю. Давайте продовжувати залишатися активними та піклуватися про себе.
Я згоден. Ось до здорового і активного способу життя. Урок 25. Ви любитель активного відпочинку. Ви любитель активного відпочинку. Так, я люблю піші прогулянки та їзда на велосипеді. А як щодо вас? Мені також подобається активний відпочинок на свіжому повітрі. Що вам подобається в піших прогулянках? Я люблю бути оточеним природою та відчуттям пригод, яке вона приносить. Велоспорт – моє улюблене заняття на свіжому повітрі. Що вам подобається в цьому? Велоспорт дозволяє мені досліджувати нові місця та залишатися активним одночасно. Будь-які улюблені пішохідні стежки, на яких ви були? У мене був дивовижний досвід походу по Гранд Каньйону. А як щодо вас? Я любив походи в Швейцарські Альпи. Будь-які пам'ятні велосипедні маршрути, які ви пробували? Мені сподобалося їздити на велосипеді уздовж берегової лінії в Каліфорнії. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтеся з активним відпочинком? Погодні умови іноді можуть впливати на плани на відкритому повітрі. А як щодо вас? Пошук відповідних велосипедних маршрутів іноді може бути складним завданням. Будь-які поради для тих, хто цікавиться пішими прогулянками чи велосипедом. Почніть з маршрутів, зручних для початківців, і обов'язково упакуйте необхідні речі, такі як вода та сонцезахисний крем. Це хороша порада. Будь-які інші думки про заходи на свіжому повітрі. Вони забезпечують чудовий спосіб залишатися активними, зв'язатися з природою та зняти стрес. Я згоден. Давайте продовжимо насолоджуватися чудовим відкритим небом та досліджувати нові пригоди. Абсолютно, Джон. Ось захоплюючі походи, захоплюючі велосипедні прогулянки та незабутні враження на свіжому повітрі.